доброго ранку. Прийшла на кухню, як завжди. Ну що, починається з кухні. Діти йдуть до школи, то треба з кухні починати. Купила вчора філе, а зараз хочу зробити такий відбивний. У мене швиденький відбивний. Я ріжу зараз з майонезом і зараз буду тим і до школи Іонка візьме. Сьогодні раніше встала. Просто зараз їх ріжете так, відбиваєте, трошечки солите. Якщо у вас любля перчити, то обов'язково поперчили. І нехай вони постоять так у вас на дощечці, посолені, поперчені, якщо ви любите, хвилин десь 5. Потім мастите майонезиком, теж ще хвилин 5 стоїть. І жарите на сковорідці. Відбивні свої відбила, це дві філеєчки у мене тут. І так залишаю, просто ось тако залишаю на 15 хвилин. Маю другу справу, не постоять і можна вже жарити. Я зараз буду жарити. Я взагалі-то рано дуже люблю тако, що справилася рано і все, вже собі цілий день відпочиваєш. Нажарила. Ну як відпочиваєш? Робиш другу плюс роботу. У мене що тут? Ці діти майже нічого не їдять. Я таке, що там перекусю. А діти не дуже до їди. Таке добреньке. От вчора щось той пиріг, сьогодні відбивну будуть їсти, а так то зараз будемо жарити. Вже і жариться відбивну. Бачите, раз, два, я дуже люблю цю відбивну, тому що вони м'якенькі. Смачні такі і швидко робити. Кінечне м'ясо сюди треба у мінеральній воді замочувати, бігом тут можна і швиденько було. А курити можна по майонезі і вже готово. Сашулі пішов, пішла кров носом, коротше, буває у нього таке, коли перегріється. Дуже такі судинки, ми коли пили таблеточки, було все нормально. Так, Сашко, треба знову починати пити. Ми вже були, нам проконсультувалися. А ну забери, є щось? Нічого. Нормально. Десь прийшов на кухню і таке в нас сьогодні все що. Нічого. Сашко собі добре вдома наїдаєш, так, Сашко? Так. З'їдає зараз відбивну слідки. Ілонка, йдеш одягатися? З'їдає відбивну, що там, йде до школи спокійно. Ще й в школі їде, так? Ну так смачно. Дякую. Яка в нас красота. Сніжок, сніжок. Зараз йду повідмітаю доріжки. Попало. Щасливо. Так. Сніжок, бачите? Морозець і сніжок. Давайте, пока-пока. Я позастеляю ліжка, йду на двір. Так не хочу йти. Там така холодіна. Боже, я подивилася. Зараз треба брати води теплої. Свиня набирати з хати. Коротше, холодіно в нас капець. І сніжок, і морозець, але нічого мені не допомагає. Збиратися, йти молоти, бо в мене немає нічого меленого. Коротше, все одно треба справлятися. Хочу я чи не хочу, треба йти. Справиться, то і все. Дітки, добре, що вже нагодували, пішли до школи. А я вже вдома. Сьогодні нікуди, дасть Бог, можливо, нікуди не буду їхати. Коротше, ніякі райони, нічого, буду вдома сьогодні. Тренувань нема, нічого нема. Бо це, яка ця піжама була не тепленька, не? Не хоче навіть скидати, чередує. День цю, день ту кенгуру. Собі така задоволена цим костюмчиком, що... Любі мої, сьогодні свято Оксани виявляється. Я дуже вам дякую, що ви мене вітаєте, пишете мені. Мені ці ваші привітання дуже дорогі, і я дуже ціню кожного із вас, тому що приємні слова і люди, які тебе поважають, які про тебе не забувають, це саме дорожче, що на сьогоднішній день є у тебе, коли мене немає в сторіс, ви мене пишете, ви бачите, щось не те робиться, завжди пишете: Оксана, де ти, чому ти не виходиш на зв'язок, ви мене вже знаєте краще, як мої рідні, напевно.
Тому я всім дякую за привітання і також вітаю всіх своїх підписниць, ваших рідних, ваших вас, донечок ваших, внучок, невісток, знайомих, подруг всіх, Оксан, з Днем Ангела. Хай Бог вас оберігає, береже, дає вам здоров'я, миру і всього вам найкращого. Люблю, цілую, обіймаю. Ви в мене самі найкращі. Дякую вам за привітання. Я вже зібрала все трішки, ну, звісно, треба попарфумитися. Бачили ці у мене вже парфуми? Я кажу, на них вишенька, тому що вони йдуть такі аромати, як вишні. Знаєте, що хочу сказати, що за парфуми, вже як я вже сіла коло них, скажіть, де можна придбати два при покупці двох парфумів, третій ось такий у подаруночок? Де може бути ще краще, якщо при доставці двох, при покупці двох парфумів, третій отримати подарунок, плюс безкоштовна доставка? Та ніде такого немає, крім Парфум Сіті, тому що Парфум Сіті дуже класний магазинчик, дуже гарний вибір. Це, я вже кажу, це такий, знаєте, як супермаркет Парфум Сіті. Я завжди ними просто захоплююсь, які там класні ціни, які дійсно парфуми стійкі. Хто брав, я думаю, що ви вже задоволені, тому що я тільки Парфум Сіті маю більшість і знайомим своїм рекомендую, і собі купую. Тому при покупці трьох навіть шопер іде в подарунок. Що Парфум Сіті дуже великі вибри. Ось, наприклад, таких парфум, подивіться, у мене три. Це ілоношці, чоловічі. Ось, подивіться, які. Це три. Ці рожеві, це взагалі бомба. Це та, настільки вони класні, я вже і знайомим брала. Ще хочу сказати, що Парфум Сіті, де я лишаю посилання, ви робите замовлення, замовляєте, отримаєте плюс, за моїм промокодом не забувайте, Оксана Школа, ви отримаєте ще мініатюрку, таку подаруночок. А при покупці з двох звичайний, третій пластиковий йдуть подарунок. Це голландська копія, а ось це французька копія. Ці в пластику дуже зручні, брати теж з тобою. Плюс, кажіть промокод, отримайте ще одну мініатюру, подаруночок парфумів. І саме знаєте, що тут класно, те, що ви собі зробили замовлення, як більше є у наших людей, що бояться платити наперед гроші, так? Тут не треба. Ви замовили, прийшло на пошту, ви відкрили, подивилися, а тоді собі оплачуйте. Тому за посиланнячко в долині. Сьогодні з історії з дружиною дізнався, що виявляється сьогодні день Оксани, іменини. Тому поздравляю всіх Оксану, особливо мою кохану дружину. Вибачайте, що я забув.